На театральному майдані команди готуються до старту. Інструктаж проводить начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є 7 табличок, які ви маєте знайти по місту, а також 8 у нас в управлінні. Стартують учасники о 12-й годині. Це дорога М09 Тернопіль-Львів. На в'їзді до обласного центру розміщена табличка «Тернопіль – молодіжна столиця 2020». Під'їжджають велосипедистки з команди «Студентська свобода». Дівчата кажуть, це перша їхня локація. Дорога не складна, лише сонце, спека. Ще одна команда, яка знайшла цю таблицю – вовчиці. Зараз 12:42, і ми вже встигли взяти другу точку після старту квесту. Ми вже були від театрального майдану, пішли до залізничного вокзалу, і після того вирішили сюди. Ще одна табличка «Тернопіль – молодіжна столиця 2020» розташована на виїзді з міста у Бережанському напрямку. Біля неї фотографуються учасники команди «Playcraft Family». На годиннику 12:57 – це є наша третя локація. Перша – це була на вокзалі, де я і мій колега по команді Іван сфоткались вперше, потім поїхали на Миколинецький напрямок. Для нас найважче – це, напевно, що пробки, тому що ми їдемо автомобілем. Остання табличка знаходилася в міському управлінні сім'ї, молодіжної політики та захисту. Її теж знайшла команда Playcraft Family о 13:56. Вони і стали переможцями квесту. Сам процес був досить цікавим, бо я побачив ті місця, в яких я ще не був, де я знав знаки. Де не знав, там тепер дізнався, що є знак «Молодіжна столиця». Ми їх знайшли, зробили зі всіма фотографіями. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.